Penerbangan operasional taktis dan angkatan darat, kendaraan udara tak berawak, pasukan rudal dan artileri dari kelompok angkatan bersenjata Federasi Rusia memusnahkan 2 helikopter Mi-8 Angkatan Udara Ukraina di landasan pendaratan dekat Novopavlovka, Republik Rakyat Donetsk, dan 1 bengkel pemeliharaan persenjataan dan perangkat keras militer di dekat Balaklea, wilayah Kharkov. Selain itu, sistem rudal anti-pesawat Patriot dihancurkan pada posisi menembak di wilayah Kharkov, dan prajurit serta perangkat keras angkatan bersenjata Ukraina di 129 wilayah. Unit pertahanan udara menembak jatuh 136 kendaraan udara tak berawak Ukraina, 4 proyektil HIMARS MLRS buatan AES, 6 proyektil Grad MLRS, dan 3 bom udara berpemandu Hammer buatan Prancis. Militer Rusia 15 Maret melansir, total 577 pesawat dan 269 helikopter, 15.362 kendaraan udara tak berawak, 485 sistem rudal pertahanan udara, 15.464 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya. 1.238 kendaraan tempur yang dilengkapi MLRS, 8.397 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 19.709 unit khusus peralatan militer telah dihancurkan selama operasi militer khusus. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні один з тих днів, коли ми особливо вдячні усім нашим людям, які обрали для себе шлях захисту України, нашої незалежності, які воюють на фронті, які працюють на оборону, та завдяки яким Україна живе і досягає власних цілей. Більше того, очевидно та ефективно повертає цю війну додому, в Росію, туди, де мають відчути справжню ціну війни. Сьогодні, у День українського добровольця, важливо згадати хоробрість та відданість усіх тих, хто став оборонцями України в 2014 році, хто вистояв у час тодішнього протистояння, хто зберіг Україну у 2022 році і хто зараз зберігає та зміцнює наші позиції, всю нашу державу. Кожен, хто свою власну волю спрямовує на захист усього народу, робить себе частиною великої історії України, нації та держави, які ніколи не зникнуть, та відтепер, від цих років, завжди умітимуть надихати світ. Я пишаюся усіма нашими людьми, які виборюють для України можливість нормально та вільно жити. Дякую кожному і кожній. Сьогодні я відзначив нагородами наших воїнів орденами, званням Герой України, медаллю за військову службу України. Та станом на сьогодні вже загалом 73 750 українців та українок відзначені державними нагородами. Звичайно, це лише частина проявів героїзму наших людей. Сьогодні ж я мав нагоду подякувати працівникам нашого оборонного комплексу. Людям, які присвятили своє життя українській силі, які роблять нашу зброю, що проявляє себе на фронті, на морі, в ударах з повітря по російській системі війни. Дякую за українські снаряди, гармати, за дрони, за наші ракети, за наші системи РЕБ, за все те, що допомагає нашим воїнам битись, береже життя України та українців. Буде ще більше нашої зброї, снарядів, наших дронів, наших систем РЕБ. Я сьогодні зустрічався з працівниками одного з таких підприємств оборонних. Офіційно про таке не говоримо і зараз, у час війни, не можемо відкрито показувати все, що ми можемо дійсно. Після війни, звичайно, будемо висловлювати нашу вдячність відкрито. Це люди, які знайшли спосіб, як нашій державі посилитись суттєво. І з кожним днем ми накопичуємо все більше цієї сили, такої потрібної сили, такої далекобійної нашої сили. Ще одне. Говорив сьогодні із канцлером Німеччини, дуже предметна та доволі тривала розмова. Подякував Олафу за допомогу, яку Німеччина надає нашій державі, різнопланову допомогу. Ми скоординували наші позиції напередодні зустрічі в тристоронньому форматі Німеччина, Франція, Польща. Очевидно, що зміст зустрічі буде багато в чому про Україну, про нашу спільну силу.
Також обговорили з паном канцлером Шольцем подальшу спільну роботу в оборонній сфері, допомогу, яка потрібна, та спільне виробництво зброї і на державному рівні, і на рівні компаній. Звичайно, говорили і про Євросоюз, нашу роботу заради того, щоб якнайшвидше розпочались переговори щодо повноправного вступу України. Жодного дня не втрачаємо. Дякую усім, хто з Україною та в Angkatan bersenjata Ukraina melansir terjadi 76 kontak senjata dalam 24 jam terakhir. Secara total, Rusia meluncurkan 16 rudal dan 130 serangan udara yang dilakukan. 65 serangan dari sistem salvo roket. 14 Maret malam, Rusia menyerang Ukraina menggunakan 27 kendaraan udara tak berawak jenis Shahed. Semua drone penyerang dihancurkan kekuatan dan sarana pertahanan udara Ukraina. Angkatan Udara Ukraina juga menyerang 4 area personel Rusia terkonsentrasi. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 15 Maret, melansir Rusia kehilangan total 428.420 tentara di Ukraina sejak awal invasi besar-besaran 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 580 korban yang diderita pasukan Rusia dalam sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, Rusia juga kehilangan 6.758 tank, 12.949 kendaraan tempur lapis baja, 13.993 kendaraan dan tangki bahan bakar, 10.580 sistem artileri, 1.017 sistem peluncuran roket ganda, 717 sistem pertahanan udara, 347 pesawat terbang, 325 helikopter, 8.254 drone, 26 kapal dan perahu, dan 1 kapal selam. Konflik Rusia-Ukraina memasuki tahun ketiga belum ada tanda-tanda perdamaian. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.